Всі, хто нас дивиться, історія успішної боротьби за свою незалежність. Це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас тоді пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор. Отже, яку історію, історію якої країни обираємо для прикладу успішної боротьби за свою незалежність? Прикладів багато, але сьогодні я б хотів би поговорити про історію Фінляндії як історію успішної боротьби за свою незалежність, тому що ця країна опинилася в дуже схожій ситуації, як і Україна, український народ, але вона змогла за останніх 100 років не просто вибороти свою незалежність, а стати однією з найуспішніших країн світу, в якій рівень життя дуже високий. Ось. Але історія Фінляндії дуже схоже з історією України, і я був по великому рахунку дуже шокований, коли порівнював про ті події, які пережила фінляндська держава. Давайте назвемо основні історичні факти щодо цієї країни, для того, щоб ми Я би почав би того, що під Російську імперію, під російський вплив Фінляндія попадає на 200 років у 1700 році під час війни під Північної війни і Петро І. Ці території, населені фінами, приєднує до Російської імперії, і до 1917 року Фінляндія була невід'ємною частиною Російської імперії. В 17-му році з приходом до більшовиків, більшовики почали проводити політику на самовизначення народів і дали можливість проголосити незалежність різним народам. Це і проголосили незалежність і Польща, і Фінляндія проголосила. По великому рахунку і українцям вони дали такий шанс, але одна була умова, що ми визнаємо тільки радянський уряд. А якщо це не радянський уряд, то ми будемо з вами воювати. І по великому рахунку, якщо брати історію Фінляндії, отримання її незалежності в 17-му, 18-му, 19-му, 20-му, 21-му, 22-му роках, вона дуже схожа із тою боротьбою, яка відбувалася за роки незалежності і в Україні, боротьби за незалежність України. Тільки при допомозі німців, скажімо, вони змогли створити власну армію, вони змогли провести демократичні вибори. Але проблема заключалась в тому, що там перемогла так звана буржуазна влада, і радянська Росія, Радянський Союз пізніше був змушений визнати цю владу. А в Україні ця влада була... Хоча нам теж допомагали німці, да, німці, схожа була німці, ситуація. Була схожа, що... зі Скоропадським один до одного була ситуація, але, скажімо, українцям не вдалося відстояти свою незалежність в цих умовах, а фінам вдалося відстояти свою незалежність, і вони доволі успішно почали будувати свою державу в 20-х роках. Радянський Союз і Сталін дуже скептично ставилися до незалежності Фінляндії. Бо це маленька країна, і політично їй вони говорили, що Сталін поки терпить незалежність Фінляндії, але завжди готувався Радянський Союз захопити, повернути цю землю. Взагалі всі землі бувшої Російської імперії рахувалися Радянським Союзом зоною своїх інтересів, так як ми сьогодні спостерігаємо з цим Руським міром, так званим. Тобто всі, що колись належали Російській імперії, повинні і сьогодні повернутися під російський вплив. Готувалися до війни активно, хоча самим фінам вони підкидали ідею і вітали ідею, що фіни незалежна, нейтральна країна, як багато скандинавських країн. Теж дуже важлива паралель. Вони все робили, щоб, скажімо, армія Фінляндії зовсім не розвивалася, і це був такий, скажімо, внутрішній конфлікт всередині цієї держави. Був навіть укладений договір в 34-му році між Радянським Союзом і Фінляндією, який давав можливість, скажімо, про дружбу, співробітництво, непорушність кордонів, але цей договір носив чисто формальні. Теж аналогія про гарантію безпеки, яку давали країни. Хоча от в 37-му році президент Фінляндії заявив в Берліні, що ворог Росії повинен бути завжди другом Фінляндії. Тобто вони прекрасно розуміли, що під боком ця країна, скажімо, не дасть можливості спокійно розвиватися Фінляндії, і при всіх моментах, і в 30-х роках почали будувати так звану лінію оборони Маннергейма, почали займатися трошки армією, хоча, скажімо, армії Фінляндії і армія
армії Радянського Союзу були, це не співставні речі. В кількісних так, вимірах. Так. А приводом уже до безпосередніх воєнних дій послужив пакт Ріббентропа-Молотова. У нас от є така карта, на якій можна побачити, як згідно цього пакту Ріббентропа-Молотова ціла велика територія Західної України, Білорусії, в тому числі Прибалтики, Молдови і Фінляндії були згідно цих таємних договорів віднесено в зону інтересів російської радянської держави. І з 39-го року вересня Радянський Союз поряд із Німеччиною точно так само починає воєнні дії. Взагалі в радянській історіографії і сьогоднішній російській історіографії. Багато вчених кажуть, російсько- чи радянсько-фінляндська війна – це окрема війна, це був прикордонний конфлікт, який не входив у сферу Другої світової війни. Але ця війна була невід'ємною частиною всіх воєнних зіткнень початку Другої світової війни. Західна Україна, Західна Білорусія, Прибалтика, Фінляндія. І тільки єдиний момент, можна сказати, що на відміну від інших країн, Фінляндія почала боротися за свою незалежність. Прибалтика здалася. Західна Україна, Західна Білорусія, ну, в межах Росії, в межах Речі Посполитої, Другої Речі Посполитої, вони здалися. А Фінляндія боролася. І вона виборола свою незалежність. І це є приклад успішної боротьби із сильним ворогом. Яким чином вони вибороли свою незалежність, якщо врахувати просто неспівставну різницю у кількості населення і, відповідно, кількості військ? Яким чином? Ну, трошки більш детальніше по цій війні, це можемо собі уявити листопад, жовтень-листопад, вересень 39-го року, після початку Другої світової війни, 39-й рік. Це переможний похід в Західну Україну, Західну Білорусію, це фактично введення військ в Прибалтику, а в 40-му році там уже і зміна влади, і приєднання до Радянського Союзу. І в цих варениці цих всіх подій, події з Фінляндією, вони дуже легко вписуються. Фінам просто запропонували відсунути кордон. Нам не подобається, що біля другої столиці Радянського Союзу Петрограду чи Ленінграду кордон там дуже близько, біля 30 кілометрів. Відсуньте там на 50, на 60 кілометрів. Але це означало, що фіни мали віддати дуже цінні території з точки зору стратегічного свого плану. Ну, по великому рахунку це був шантаж. Шантаж сильної держави, слабкою державою. Фіни не пішли на ці уступки, і тоді був створений провокація, було обстріляно в листопаді 39-го року, уже це доведено, була обстріляна радянська територія без оголошення війни. Радянські війська... Обстріляна радянська територія радянськими військами. Так, так. І нібито загинуло там 9 військовослужбовців, 4 поранені. Але коли готувалася ця акція, то вона готувалася один до одного так, як німці зробили. Так само себе обстріляли, переодягнені там полонені були, які загинули, але власне за точно такою самою схемою зробили так звані постріли в Майніла. Це відбулося 26 числа 39-го року, а вже 30-го числа в 8 годин ранку війська переходять кордон і починається окупація території Фінляндії без оголошення війни. Я наголошую, без оголошення теж війни. Теж точна і історична паралель. Радянська пропаганда сказала, СССР здійснює визвольний похід у Фінляндію, щоб допомогти фінським робітникам і селянам повалити гніт капіталістів. І зразу ж цей же ж день починають бомбардувати міста Фінляндії. В першу чергу столицю Хельсінкі і радянські льотчики, які самі найкращі льотчики того часу, вони скинули бомби на робітничі квартали. Дуже багато мирних людей загинуло, і це викликало величезне обурення в світі. І радянський дипломат, зокрема Молотов, заявив, що ми не при чому, ми просто літаками скидали на Хельсінкі не бомби, а хліб скидали і розкидали. Це так, як в Україні має російських військ. Да. Тобто повна історична паралель – це ми... форма,
форма поведінки росіян. Молотовські хлібні корзини їх назвали, але за ці кроки, за велику кількість жертв серед цивільного населення, Радянський Союз був виключений з Ліги Націй. Але, тобто світ все одно трішки відреагував. Відреагував, але стримати агресора вони не мали не то, що навіть сили, але, певно, по якійсь великій мірі і бажання. Я чесно скажу, що, напевно, фіни так само, як і ми, чекали міжнародної допомоги, але, скажімо, такої допомоги ні уряди, ні Франції, ні Великобританії, ні Сполучених Штатів Америки взагалі не надали. Вони взагалі рахували, що маршал Маннергейм, який займався обороною Фінляндії, що він є в очах взагалі громадськості, що він є божевільним. Тому що воювати з такою великою країною, де один танк фінляндський приходиться на 88 танків радянських, ну це просто велике божевілля. Не можна воювати. Треба було з цим агресором якось домовлятися. Ось. Колись навіть і Маннергейм признавався в тому, що багато фінських солдатів взагалі не бачили танка, тому і воювати з такою армією було дуже складно. Але попри це різниця втрат у цій війні колосальна. Але перш ніж до втрат, я б хотів би до механізму ще сказати. Механізм всюди був однаковий. Перший. В перший же ж день був створений уряд, була створена Фінляндська народна демократична, верніше, Фінляндська демократична республіка, яку очолив червоний фін, старий більшовик Отто Вілля Куісен. Власне, Радянський Союз зразу з ним укладає договір про дружбу, співпрацю, і цей радянський уряд Фінської демократичної республіки мав би прийти і взяти владу, або оголосили, що законна влада Фінляндії втекла і більше країною не керує. Тобто створюється своя влада, потім, відповідно, створюється фінська народна армія. Це за цією схемою конфлікти всі відбувалися і відбуваються зараз. Фінська народна армія. Причому проблема заключалась в тому, що на радянській території фінів було не так багато. Тоді почали брати в цю армію і тих, хто такі був трошки схожий на фінів, таких певних блондинів, білявих, північних народів. Ось. І навіть офіцери в штабі радянської армії шуткували. Ми не знаємо, чи є фінські міни, але те, що мінські фіни є, то ми точно знаємо. Тобто там дуже багато було слов'янського населення і по великому рахунку фактично ця армія, фінська народна армія, не приймала участь у цих воєнних діях, і пізніше доля цієї армії, вона була розчинена в рядах радянської армії. Воєнні дії, які були сплановані радянським командуванням, вони планувалися на дуже короткий період. Це була, мала бути, знову ж аналогія з фашистською Німеччиною, блискавична, швидка війна. Вони планували запас на 12 днів. По великому рахунку, максимум тиждень-два-три треба було закінчити цю війну до 21 грудня, до дня народження Сталіна. В нас в Радянському Союзі дуже любили ці всі дати, зробити подарунок Сталіну. Але вийшло так, що війна тривала 105 днів, і протягом цієї війни були шалено величезні втрати, які не входять, скажімо, в рамки тих втрат, які отримали фіни. Скажімо, ці втрати були величезні, скажімо. Сьогодні їх точно не можуть підрахувати, але з радянського боку, за офіційною статистикою, від 422 тисяч до 722 тисяч – це вбиті, поранені, обморожені і полонені. Фіни – ну, це фактично 40% боєздатної армії тогочасного СССР. Взагалі, за цим конфліктом дуже уважно спостерігала фашистська Німеччина і особисто Гітлер. І на основі цього конфлікту він зробив прекрасний висновок, що якщо армія, радянська армія, така нахвалена і все інше, не може справитися з такою слабкою країною, як Фінляндія, то ми зможемо її дуже швидко завоювати. Тобто там нема такої. Тобто яку ще роль зіграла російсько-фінська війна? Вона дала поштовх до, можливо, саме вона дала поштовх до другої стої. Вона переконала Гітлера, що він зможе воювати на два фронти навіть. Бо радянська армія не є такою сильною, якою вона була. Для того, щоб співставити цифри з фінської сторони, які були втрати. Ну, з фінської
з фінської сторони було 14 дивізій, Червона армія мала 24 дивізії. Особовий склад фінської армії 265 тисяч, Червоної армії 425 тисяч. Одна гармата, скажімо, фінської армії приходилася на 5,4 гармати радянської армії. Один танк на 88 радянських танків. Один до 9 літаків, тобто один фінський літак і 9 радянських літаків. Тобто це не співставні цифри були. Більше того, що радянська армія ще й знаходилася в стадії модернізації, нової технології. Сьогодні ми можемо дивитися з посмішкою на ті танки і на ті літаки, але на той час це була частина такої армії модерної на той час. Втрати з боку фінів теж були значно меншими. Втрати були меншими, але ці втрати так само були. Зокрема, це було десь більше 50 тисяч поранених і тих, хто пропав безвісті, 23 тисячі убитих і померлих від ран. 900 фінських вояків попали у полон. Але ніхто не хотів воювати на боці оцієї армії Фінської Народної Республіки. Всі категорично відмовлялися. Якщо полонені радянські воювали на боці фінської армії, то полонені радянські не хотіли воювати. Я б ще хотів би зазначити, чому так вийшло. Не від того, що унікальні фіни і унікальна їхня організація. Перш за все, це неузгодженість військ, радянських військ, які були. По-перше, артилерія діяла сама по собі, авіація сама по собі. Ну, наш конфлікт і зараз показав, що наші військові теж на перших етапах не завжди були узгоджені. Далі, фіни завчасно евакуювали місцеве населення. Що зробили? Тільки починався конфлікт, і ще навіть не було воєнних дій, фіни місцеве населення, цивільне населення забрали. Друге, вони, відповідно, під час відступу дуже густо мінували територію. Це ускладнювало просування військ. Далі, вони почали використовувати нову тактику. Так звані диверсійні групи, мобільні лижні групи, які використовували дуже активно снайпера, який десь ховався і вистрілював офіцерів, вистрілював командирів, вистрілював там керівників колони, і це дуже сильно деморалізувало, скажімо, радянську армію. Ну і ще називає тим, що відповідно був великий мороз. Морози сягали грудень-січень до 20-30, навіть 40 градусів. Хоча багато дослідників кажуть про те, що такий мороз точно був такий самий і для фінів. Тобто фіни знаходилися в цих умовах морозної зими. А ще дуже важливо те, що фіни використали оцей народний рух. Вони використали, ми його сьогодні називаємо волонтерським рухом. Тисячі людей почали масово виготовляти пляшки із запальною сумішшю, і самі фіни назвали оцей витвір, який ми так само використовували, і називається коктейль Молотова, вони використовували проти танків. Вони робили саморобні міни, тобто це була всенародна боротьба за свою незалежність. І, власне, фіни змогли в цій війні, поступившись певною територією, але вони змогли, найголовніше, вони зберегли свою незалежність. І це їм дало вистояти можливість. Ще кілька слів хотів би сказати про того, хто організував ці події. Це генерал Маннергейм, головнокомандувач, вірніше, маршал Карл Густав Еміль Маннергейм, царський бойовий офіцер, який провів бойову реформу, військову реформу. І придумав оцю тактику боротьби. Так, так, так. І лінія Маннергейма захисту є, і, власне, він мав дуже багато цікавих моментів. Він спілкувався з багатьма українцями, він товаришував з Павлом Скоропадським. І під час Першої світової війни є інформація про те, що він перебував тут у нас на Тернопільщині, в Заліщиках. Ось, і оця людина змогла зорганізувати фінські війська на те, щоб витримати той найперший, найпотужніший удар. Ось, і фактично він є національним героєм для Фінляндії, тому що він, хоча всі навколо казали, що він є божевільний, що він повинен... Якщо він вирішив боротися проти Росії. Так, він повинен не боротися проти Росії, але по великому рахунку він дав можливість вистояти. Давайте згадаємо, хто ще воював на боці фінів, бо є інформація, що там воювали українці. Так? Ви знаєте, тут дуже цікава історія. Проблема заключається в тому, що всі, хто попадали під вплив радянської армії, пізніше, чи раніше Російської імперії, всі вони воювали за
імперські оці інтереси, так як і сьогодні ті, хто знаходяться на окупованих територіях, ті ж самі українці в Криму, сьогодні є інформація про те, що воюють за інтереси, Бог знає, які інтереси в Сирії, і гинуть. Величезна кількість українців загинула під час цієї війни. Фактично ціла величезна дивізія. Взагалі воювало дві дивізії, це 44-та і 70-та стрілецька дивізія. Ну, як опинилися? Вони були розташовані на території України, яка була під радянською територією України. Зокрема, 44-та дивізія була розташована на Житомирщині, в моєму рідному місті Новоград-Волинську, і практично вся 44-та дивізія загинула у цих боях 39-40-го року. Це дуже страшна річ. Просто не просто були бойові втрати, а хлопці мали літню одежу. Вони були не готові до такої зимової війни, просто ховалися в ямах, там масово тисячами мерзли, замерзали і тобто радянські їх кинули. Просто кинули і не забезпечили нічим. Найбільше того, пробували навіть якось підняти дисципліну, взяли, розстріляли військово-польовим судом командира цієї дивізії, начальника штабу, начальника політвідділу. Але там, по великому рахунку, сьогодні вчені говорять про те, що більше 40 тисяч українців, які воювали на боці в складі радянської армії, вони загинули в цій війні. Але були українці, які воювали на боці фінів? Так, були ті, хто попали в полон, а потім безпосередньо приймали участь на боці фінів і воювали проти радянської армії. Зокрема, є інформація про те, що один із найвідоміших командирів українських добровольців у Фінляндії був письменник Юрій Горліс-Горський. Я би ще хотів би звернути увагу на один такий факт. Самі фіни дуже своєрідно ставляться до цієї війни і до тих людей, хто загинув. В фінів... Немає значення, з якого боку. Так, так. Мені дуже сподобалось те, що ось Новоград-Волинський є побратимом Суосалмі, фінського міста, де створений такий величезний меморіал на площі 3-4 гектарів, розміщений величезний меморіал пам'яті жертв цієї величезної битви, де загинула величезна кількість, і в тому числі українців. Що вони зробили? Вони на цій території просто розклали необроблене каміння, як символ того, що це людське життя було втрачене різних людей, національностей, народів. І фіни кажуть, що якби Росія нас повністю окупувала, то потім нашим солдати так само були відправлені воювати за імперські інтереси в подібні визвольні походи. Під страхом смерті, під пропагандою або, можливо, під якимсь іншим впливом. І тому на українців і на тих, хто воювали, в них немає якоїсь певної образи, є співчуття. Людей гнали туди просто як худобу, як на забиття. І, власне, ось таке ставлення до війни, до жертв війни і до розуміння того, що держава повинна бути незалежною і мати власні свої інтереси. Якщо ти живеш в чужій державі, то будь готовий воювати за чужі інтереси. І по великому рахунку все 20 століття довело, що українці воювали всюди. Якщо брати радянський період, можливо, ми про це детально можемо пізніше поговорити, але це і були і Афганістан, і Лівія, це була і Куба, це були... Ну, практично... Усюди захищали не свої інтереси. Та не свої інтереси. Сьогодні по всьому світу розкидані безіменні могили українських солдат, українців, яких ніхто не хоче згадувати, про яких всі забули, і, власне, вони сьогодні в тому забутті. Це, напевно, найбільше досягнення, скажімо, історичний досвід цих всіх подій. От яскраво приклад показує, що Прибалтика зупинилася у боротьбі проти Радянського Союзу, злякалася. І на 50 років оцей руський мір радянського взірця попали у зону НКВД, попали в зону репресій, попали в зону ось цих складних стосунків радянізації, і тільки в 91-му році вони пробують, чому сьогодні Прибалтика, да. І як Фінляндія, втративши частину території, вони змогли залишити собі незалежність, змогли розвиватися і змогли стати успішною країною.
Я дуже вам дякую за цю дуже цікаву історію. Вам дякую за те, що ви нас дивилися. Бувайте здорові!